Цьогоріч ми будемо проводити чемпіонат у трьох лігах. Це Children Ліга серед дітей, Family Ліга – це сімейний турнір, і Grand Ліга – це там, де можуть дорослі і аматори приймати участь. Сам турнір традиційно буде носити одноденний характер і, скоріше, буде мати такий фестивальний характер, ніж спортивний. І буде багато цікавого, буде багато конкурсів, призів. Це будуть конкурси здебільшого спортивного спрямування. У нас буде професійний ведучий під час турніру і є група партнерів, які виділяють різні призи, солодощі. І там безпосередньо пов'язані з жонглюванням, вмінням відповісти певні питання про знання футзалу, футболу, взагалі формату 3-3. Тобто готується певна програма і безпосередньо між матчами для того, щоб трішечки, скажімо так, розрядити цей спортивний драйв. Головною родзинкою буде те, що ми вже нарешті запускаємо Family Лігу. Family Ліга – це такий досить цікавий напрямок, де будуть приймати участь сім'ї. І головною умовою буде те, що на майданчику повинен буде знаходитися гравець, дитина не старше 11 років.